Конституційний суд Південної Кореї підтвердив імпічмент президента. Згодні з таким рішенням прихильники Пак Кын Хе влаштували бійку з поліцейськими. Я нагадаю, в грудні після корупційного скандалу за відсторонення президента проголосував парламент країни. Проте формально вона залишалася очільником держави. Тепер її негайно усунуть від влади і протягом 2 місяців Південна Корея має провести позачергові вибори.